Мене звати Мар'ян. Хочу засвідчити про Псалм 90-й, про, можна сказати, дуже сильну молитву. Перші дні війни ми були на Київщині. Ну, вже після боїв, після всього, нам дали відпочинок в місті Малин. І одна жіночка, старенька, досить старенька жіночка, підійшла до мене і спитала мене, чи я побожна людина. Я сказав так, бо наскільки я на Прикарпаттю виріс, до церкви, ну, всі ходять. Вона мене спитала про Псалм 90-й. Ну, чесно, я не знав про цю молитву, абсолютно ніц. І вона сказала, давай я завтра тобі принесу, ти почитай, це дуже хороша молитва. На другий день вона принесла стопочку, вручну написано, каже, візьми собі і роздай побратимам. Я так і зробив, я взяв собі дві штучки в бронежилет спереду, ззаду і роздав побратимам. На жаль, дехто загинули, хлопчики, а є живіша. Оцей листочок у мене записаний. Я його зберіг. Він ще, до речі, пахне війною. Кожного ранку, вже коли ми були на Донбасі, біля Лисичанська, такий населений пункт, там Врубівка або Миколаївка, точно не можу згадати, де то було, але під час ворожого обстрілу, я читав Псалм 90. Я швидкоруче, я так взяв, я читав, читав. Коли я закінчив читати Псалм 90, зложив, засунув його в бронежилет, ну зараз немає бронежилета, я завжди носив бронежилеті. В той момент прилетів, був дуже тяжкий обстріл. Там била і важка, і легка артилерія, бо не можна сказати іменно, що там прилетіло. Ну і як сокира, осколок прилетів мені сюди в руку. Але вон ця форма зашита в мене. Але Божу допомогою він просто порвав мені форму. Ні царапинки не зацепило мене. З тої доби побратим ще один біля мене був. Він все дивився, він сам русскомовний був. Мабуть, з Дніпропетровської області, мені здається, так. Молодий хлопчина. Він все так сидів і дивився. Після цього випадку, коли це все було, він каже мені, друже, давай будемо разом читати Псалм 90, бо я бачу, що це Божа сила, Псалм 90. Хто знає Псалм 90, там є чіткі слова, впаде біля тебе тисячу і 10 тисяч, а тебе обмене. Дуже хороша молитва, раджу всім побратимам читати цю молитву. І дякувати Богу, живий. Отримав поранення, контузія в мене тяжка, але дякувати Богу, все, як то говориться, гаразд. Ну, хочу ще раз засвідчити про Псалм 90, бо сам є свідок. Не я один, думаю, багато таких є побратимів, що мають що розповісти і засвідчити про Божу силу.